Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тернопіль – одне із 36 міст, де сьогодні відбулася акція «Єрмак Стоп». Учасники вимагали відставки керівника Офісу президента. Працівникам дитячих садочків Тернополя сьогодні почали робити експрес-тести на COVID-19. З 1 червня дошкільні заклади міста мають відновити роботу. В Тернополі відкрили вірусологічну лабораторію вартістю 5 мільйонів гривень, де тепер вірусологи зможуть робити до 1000 тестів на коронавірус за добу. Тернопіль – одне із 36 міст, де сьогодні відбулася акція «Єрмак Стоп». Її учасники вимагали відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Про це повідомив координатор акції в Тернополі Роман Нечведюк. За його словами, біля Тернопільської облдержадміністрації зібралися шестеро людей. Вони написали листа зі своїми вимогами до президента України. Більше про це розповість Діана Ярошенко. Перед початком акції «Єрмак Стоп» учасників з металошукачем обшукали поліцейські. Далі представники Нацкорпусу розгорнули свої плакати. Єрмак, відстав! Єрмак, відстав! Єрмак, відстав! Голова Нацкорпусу області Дмитро Сорока розповів про вимоги учасників акції «Єрмак Стоп». Це звільнення, це відповідна реакція спецслужб, ну і просто його арешт, як мінімум, через його дії неправомірні і непроукраїнські. Це наша перша, так сказати, попереджувальна акція. На сьогодні небагато через карантинні обмеження. І так, щоб не наражати людей і себе на небезпеку, от так ми зібрались невеликою кількістю. Лист із вимогою звільнити Андрія Єрмака Дмитро Сорока передав у відділ звернень облдержадміністрації. Це нам підтвердила речниця голови облдержадміністрації Світлана Сокирко. Ми виступаємо проти такого персонажа, як Андрій Єрмак. Це керівник Офісу президента України. Його позиція доволі цікава, я б сказав, яка тягне на кримінальну відповідальність, тому що людина зливає українські інтереси, людина відстоює позицію не України на переговорах в Мінську, так, а відстоює інтереси Російської Федерації. В тому числі ми сьогодні ще вирішили заявити про його брата, Дениса, котрий продає посади, в тому числі посаду голови Тернопільської обласної адміністрації, де пропонувалося, як ми бачили по відеозаписах, 200 тисяч доларів. От ми вважаємо, що такі люди повинні понести відповідальність, вони не повинні працювати на державних посадах, і вони мають бути відповідно покарані за свої дії. Речниця Андрія Єрмака Дар'я Зарівна повідомила, що Андрій Єрмак такі акції не коментує. Призначення його на посаду керівника Офісу президента України сьогодні під час прес-конференції прокоментував Володимир Зеленський. Хто такий пан Єрмак? Пан Єрмак з приводу досвіду. Да? Пан Єрмак не має досвіду як кінопродюсер, да пробачить мене пан Єрмак. Пан Єрмак завжди був досвідченим юристом. Пан Єрмак має саме ту освіту, яка потрібна голові Офісу, як мені здається. Тому що це інститут міжнародних відносин, правознавство, міжнародне право. Це і є освіта пана Єрмака. Пан Єрмак не є моїм кумом, пан Єрмак є моєю довіреною особою. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Порушень громадського порядку чи санітарних вимог під час акції поліцейські не зафіксували, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Карантин в Україні Кабмін продовжив до 22 червня. Тепер він буде адаптивним, тобто регіони самі зможуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це буде потрібно, каже прем'єр Денис Шмигаль. Якщо брати загалом Україну, то після завтра повідкривають готелі і повноцінно має запрацювати міський громадський транспорт. Вийдуть на маршрути також автобуси, що курсують в межах одного регіону. З однієї області в іншу пускати транспорт поки що не будуть. Потяги Україною в Кабміні планують пустити із 1 червня, ще за два тижні відновити польоти. Автобуси і потяги через 66 пунктів пропуску на кордоні з Польщею, Словаччиною, Румунією, Угорщиною і Молдовою зможуть поїхати після
22 травня. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, громадський транспорт у Тернополі їздитиме з 25 травня. Нагадаю, вчора директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюк сказав, що усі автобуси і тролейбуси цього підприємства готові до виїзду на маршрути. Також відсьогодні у Тернополі курсує спецтранспорт за маршрутами номер 20А і номер 21. Про це повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, автобусний маршрут номер 20А сполучає масив Сонячний з Овочевим ринком, що на вулиці митрополита Шептицького. Автобуси за новим маршрутом номер 21 їздитимуть від Лесі Українки до вулиці Веселої, це міське управління соціальної політики, далі на Бродівську, Лук'яновича, Текстильну, Симоненка, Київську, Корольова і Купчинського. Відправлені на вулиці Текстильна від зупинки біля навчального корпусу технічного університету, каже Мар'яна Зварич. Працівникам дитячих садочків Тернополя сьогодні почали робити експрес-тести на COVID-19. Про це розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. За її словами, загалом мають протестувати 2030 працівників, а з 1 червня 38 тернопільських садків поновлять роботу. Зараз їх готують до відкриття. Чи запрацюють з 1 червня дошкільні заклади в інших районах області, вирішуватимуть представники місцевої влади, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. А як готують до відкриття тернопільський садок номер 24, бачила Марія Котенко. Це тернопільський дошкільно-навчальний заклад номер 24 на вулиці Острозького, двірник. Віктор Осипчук працює на дитячому майданчику. Наразі стрижемо кущики, щоб дітям було приємно, зручно, щоб не поранилися. З іншої сторони будівлю ремонтують і утеплюють фасад. За словами завідувачки Валентини Машталір, завершать роботу до відкриття садка. Цей садок відвідує 110 дітей, тут працює 27 працівників, яких зараз тестують на COVID-19, розповідає Валентина Машталір. Ми маємо стивнути, підготувати термометри, градусники, антисептики, підготувати групові кімнати, підготувати приміщення, де мають діти проводити свій час. На вулиці підлаштовуємося, прибираємо територію щодня, стрижемо кущі, підмітаємо територію, косимо травичку. Основний акцент буде на тому, щоб більшу кількість свого часу діти проводили на вулиці. Тому будемо проводити по мірі можливості ігри, вправи з водою, з піском. В нашій роботі я думаю, що зміниться після карантину те, що ми почнемо більше приділяти увагу гігієні дітей. За словами начальниці міського відділу освіти і науки Ольги Похиляк, зараз у 38 садках міста проводять ремонти, закупляють дезінфекційні засоби, термометри, маски для працівників і відвідувачів садків. Сьогоднішнього дня ми почали дві групи. Фахівців тестують наших вихователів, помічників, вихователів, всіх без винятку працівників. Дві групи працює, одна на Дружбі, друга в 12-му садочку. Засоби закупимо однозначно до 1 червня. Доведені до відома батьки про те, що вони мають підготувати діток прийти в садочок з медичними довідками. І будемо брати підпис батьків про те, чи були десь в контакті їхні діти. В області загалом є 600 садків. 1 червня відновлять роботу не усі, каже начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, також невідомо, чи тестуватимуть на COVID-19 3,5 тисячі працівників цих закладів. Кожен місцевий орган приймає самостійно це рішення на сесіях, які у них відбуваються, і надають пропозиції щодо відкриття. Хочу зазначити, що відкриття дошкільних навчальних закладів у кожній громаді, районі чи місто обласного значення може відбуватися по-різному. Тому сьогодні ми не можемо говорити, що усі дошкільні заклади відкриються 1 червня чи 1 липня. Чи працівники дошкільних закладів проходитимуть тестування. Хочу наголосити, що це також є рішення місцевих органів влади, чи вони протестують педагогічних працівників. Профінансувати саме тестування зобов'язані місцеві органи влади. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, 12 березня на позачерговому засіданні виконкому і комісії із надзвичайних ситуацій в Тернопільській міській раді прийняли рішення припинити навчальний процес у школах обласного центру, а також відвідування садочків, розповіла Ольга Похиляк. В обласному лабораторному центрі відкрили новий корпус вірусологічної лабораторії. За словами директорки лабораторного центру Оксани Чайчук, тепер вірусологи зможуть робити до 1000 тестів на коронавірус методом полімеразно-ланцюгової реакції. За добу до цього робили 600. Добудова та обладнання вартувало 5 мільйонів гривень, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труж. За його словами, це гроші спонсора, який не захотів себе називати. Нова лабораторія запрацює завтра. З яким обладнанням працюватимуть вірусологи, бачила Богдана Сарабун. Це добудована вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру. У ній є 4 приміщення, в яких робитимуть тести на COVID-19 методом полімеразно-ланцюгової реакції. Лікарка-вірусолог Оля Костюк показує перше приміщення. Матеріал поступає в ту кімнату, це буде кімната прийому матеріалу. Там буде реєстрація, первинна обробка матеріалу і вже в подальшому через шлюзне вікно матеріал в штативах передається в це приміщення. Тут персонал повністю одітий, маски, окуляри, захисний костюм, бахіли. Приступає до виділення нуклеїнової кислоти. Оля Костюк каже, вірусологи працюватимуть у ламінарному боксі. Може працювати одна або двоє людей. Оператор сідає і, помістивши руки в бокс, не повинен ні витягувати руки, не виходити, сідати. Є повторний додатковий захист, це є скло, який перешкоджає розбризкуванню матеріалу і потрапляння там слизові очей. Повітря дезінфікується, є приток і виток повітря. Циркулює повітря, яке потім в цьому ж боксі знезаражується, тому що тут є і фільтри, і є ультрафіолетові лампи, які вмонтовані безпосередньо вверху в шафі, заховані для дезінфекції повітря. І після роботи ми також вставляємо цю кришку, в якій є вмонтована також шафа, лампа ультрафіолетова, для знезараження боксу після роботи. Для першого етапу дослідження є ще одна кімната з ламінарним боксом. Якщо у нас раніше була лише одна шафа ламінарна, шафа біобезпеки, в якій могло працювати двоє людей на виділення нуклеїнової кислоти, тепер у нас є 2 кімнати, і в кожній може сидіти по двоє операторів. Наступний етап дослідження проводитимуть у цій кімнаті. Тут можуть працювати двоє осіб, каже лікарка-вірусолог Уляна Ільницька. Це вже не шафа біологічної безпеки, такі, як ви бачили попередньо. Тут захищається саме матеріал, який вноситься, реакційна суміш. Тут постійно ультрафіолетове опромінення всередині в шафі. Ми також працюємо тільки руками. Тут повністю змінюється одяг після виділення, ми приходимо сюди. У всьому чистому. Завершуватимуть дослідження в цьому приміщенні, каже Уляна Ільницька. Після того, як лікарі виділили рибонуклеїнову кислоту та додали до неї реакційну суміш, пробірки поміщатимуть до цього приладу. Це планшетний амплифікатор, в якому можна робити одразу 94 аналізи. Уляна Ільницька розповідає, він відрізняється від 4 амплифікаторів, з якими вірусологи лабораторного центру працювали раніше. Ми працювали раніше на IQ5, теж компанії «Біорад». Зараз вони вже зняті з виробництва, до них комплектуючих не продають, тому якщо б ми, не дай Бог, звичайно, щось трапилося з нашим приладом, то ми б не могли далі працювати. Щільно прилягає кришка, закривається планшет і тут, власне, відбувається ПЛР-реакція. Про позитивний результат свідчить ось така крива. Якщо ж в нас від'ємний результат, то крива буде лежати внизу. Ми будемо мати від'ємний результат. Директорка обласного лабораторного центру Оксана Чайчук каже, добудовувати лабораторію почали 11 років тому. Почала добудовуватися у 2009 році, коли була проблема з підвищеним рівнем захворюваності пандемічного грипу, як пам'ятаєте. І ось з того часу фінансування не було, і так ця будова була призупинена. Тепер з приходом пандемії коронавірусної інфекції виникла потреба розширювати робочі місця, збільшувати потужності вірусологічних досліджень. І за ініціативи голови обласної адміністрації Труша Володимира Любомировича ми почали цю реконструкцію цього приміщення. Сьогодні ми здаємо тільки першу чергу цього приміщення. Ми ще продовжуємо реконструкцію. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами директорки лабораторного центру Оксани Чайчук, ведуться перемовини з Міністерством охорони здоров'я, щоб ця вірусологічна лабораторія працювала також як міжрегіональна, де проходитимуть курси підвищення кваліфікації вірусологи із західних областей України. У 8 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за добу. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, працівники обласного лабораторного центру обстежили методом полімеразно-ланцюгової реакції 354 осіб, з них 62 із Кременецького району. За добу, що минула, кількість підозр збільшилася на 29 і загальне число за період спостереження 2090. 8 випадків, що збільшились за добу, розподіляються таким чином. Кременецький район – 4, в тому числі Почаїв – 2 і Кременець місто – 2. Шумський район – 2 і Бучацький район – 2. Крім Кременецького, Шумського і Бучацьких районів, ситуація по решті територій не змінилася за добу, що минула. В цілому в області немає проблеми з забезпеченістю засобами для відбору. Загалом у нашій області обстежили на COVID-19 9948 осіб, підтверджених випадків 1089, каже Володимир Паничев. За його словами, 28 осіб одужали від коронавірусу за добу, з них 7 медиків. Загалом в області від COVID-19 одужали 647 людей, із них 182 медиків. Померли в області від коронавірусу 22 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 363, у Монастирському – 194, у Шумському районі – 134. У місті Тернополі – 97 випадків COVID-19, у Бучацькому районі – 66, у Чортківському – 53, у Заліщицькому – 45, у Козівському – 25, у Збарицькому – 22, у Лановецькому районі – 19, у Тернопільському, Гусятинському і Теребовлянському районах – по 14 випадків, у Борщівському – 13, під Гаєцькому і під Волочиському – по 5. І найменше лабораторно підтверджених випадків COVID-19 у Бережанському і Зборівському районах – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 354 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 19230 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 5955 пацієнтів одужали, померли 564 людини. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області 2796 випадків, далі йде місто Київ – 2410 і Київська область – 1261 випадок. Тернопільщина сьогодні на 7-му місці – 1089 випадків і найменше у Луганській області – 42 випадки COVID-19. Це дані із підконтрольної Україні території. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.